Житель села Черепівка Хмельницького району Юрій Костюк очікує, поки чистять дорогу до обласного центру. Чоловік розповідає, ділянка дороги від села до міста проблемна. За словами Юрія Костюка, вчора тут був ускладнений рух, а сьогодні перемило. Оскільки ми тут живемо, оскільки ця дорога така вона кожен раз. Вона трошки кожен снігу раз. І то і така дорога. Та вчора то одна була тільки колія зроблена. Вчора колія, я вчора їздив в город по хліб, бо хліба не було тут, а в Черепівці їздив в город по хліб. Одна колія його скидало на обочину, не могло було проїхати. У центрі села Черепівка зібралося 10 жителів, які вимагають чистити регулярно дороги від снігу. Місцева жителька Олена Семряга розповідає, вчора їхала рейсовим автобусом, який застряг, не доїжджаючи до села. Добре, що з села приїхала людина, бобиком привезли нам пісок, люди на зустріч прийшли, витягнули нас. То 10 годин ми приїхали додому від 6, а в полі дує. Тут навіть не моргає оком на нашу вулицю. Людина вмирає, скоро не дойде. У мене діти з інсультом, то ми на тачці вивозили центр до скорої. Від обласного центру до села Черепівка 18 кілометрів, розповідає староста Олишинського старостату Валентина Базилюк. За її словами, зранку тут чистить дорогу трактор, який залучив старостат, бо люди скаржилися на перемети. Грейдер, якого ми інколи і нанімаємо, ми також заключаємо договір, у нас інколи в селі, також по селах ми прочищаємо, але нанімаємо ми його. 5 сіл – це Олишин центр, Велика Калинівка, поруч з правої сторони, з лівої сторони Черепова і прямо Черепівка. Дорогу місцевого значення, ту, яка пролягає біля сіл, каже Валентина Базилюк, має обслуговувати облавтодор. Центральну дорогу в таких селах обслуговує теж він. Розчисткою прилеглих вулиць, за словами Валентини Базилюк, має займатися старостат. Дивіться, оці паралельні вулички, які є, знаходяться в селі, за кожну вулицю відповідаю. Ну, за центральну вулицю лежить зобов'язання на облавтодорі. Зараз чистять дорогу місцевого значення 2 трактори. Один працює від старостату, каже Валентина Базилюк. На іншому є маркування, що це техніка облавтодору. Заступник директора з експлуатаційного утримання Хмельницького облавтодору Валентин Франчук розповідає, на цьому відрізку дороги працювала техніка вночі. Там даний момент, там зараз працює трактор Т-150 по очистці покриття. Вночі там працював краски ДМ, це комбінована дорожня машина по обробці покриття. Якщо наша дорога проходить через село, то ця дорога у межах села, вона на нашому експлуатаційному утриманні. Всі інші дороги розгалужені, то вони за їхнім утриманням займається вже територіальна громада, сільські старостати. Валентин Франчук каже, при очистці дороги керуються правилами. Згідно з ними, очистити від снігу таку дорогу мають протягом 12 годин після снігопаду. Під час снігопаду здійснюється так називаємо патрульна снігоочистка. Коли снігу 2 сантиметри, там ще нема чогось. Коли 4-6 сантиметрів, залежить від інтенсивності снігопаду, ми займаємося патрульною снігоочисткою. Після того, як закінчується снігопад, от тоді згідно єдиних правил, то, що я вам вже не раз казав, зимове утримання, тоді у нас рахуються контрольні строки, згідно яких ми повинні встигнути обробити покриття, почистити від снігу і обробити. За словами Валентина Франчука, снігопад закінчився о 6 ранку. Сьогодні в терміни для очистки дороги служба вкладається. Вікторія Мельник, Світлана Крентовська. Новини на Суспільному. Хмельниччина.